Понеже будинок под заштиту держави його вонкашніві патрунок ще не шме менjac, але тото не важи і за нукашніві патрунок. До просторіох ще планує набавить нові мебелі поменjac patosi, a bude še robic i na elektroinstalacijoh i vodovodu. Та, що ми почали тут главний будинок, котрий ма сутерен, лебо povedli bi sme prižemje i povrh. Znači, u першій фазі, значить, то ті два частці ще буду будову. Вeć у другій фазі приземе на подкровlje i pinjvicu. Це що дотика средству, можемо povedati, že sme dostali, znači, od Ministarstva pravdi, upravi za sotrudnictvo s crkvami 2,5 miliona. A teraz, ktorý z včera, lebo pozavčerom stihol dopis, že sme dostali i od Horodske upravi, Novom Sadu milion dinari. U першій фазі реновірання парохії робіше у прижем'ю і на першим поверху, а тота фаза би мала бути закончена за 70 роботні дні, рахуючи od 14. septembra, kedy počali roboty. Потім ще роботи predluža na drugu i treću fazu, ktorý oblapja i drugi prostoriji u tim budinku.